До України повернулися ще троє моряків із затриманого торік у Греції корабля. Про це у Твіттері повідомив міністр закордонних справ Павло Клімкін. Мокінг спіріт з українським екіпажем. Грецька влада зупинила торік у травні за підозрою у контрабанді зброї. За словами капітана, судно переправляло з Туреччини у Судан вантаж промислової вибухівки, а також мисливські набої 12 українців. Грецькі правоохоронці звільнили у липні.